чей Крим? України. Чей Крим? Ой, що такое? Отак, отак. А чого? Ну, захотілося до мамочки. А почему до мамочки захотілось? Даша. Даша. Ага. Тоді я спою тобі. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Друзі, будьте здорові в новому году і щасливі.